Повертаємося в студію каналу TVI. Тут у нас триває прямий ефір, марафон, вихід є. І до нас з Майдану підходять люди, що зараз відбули там вахту, але всі ми, хто тут є в студії, після закінчення програми підемо знов на Михайлівську площу. За останніми даними, на ній вже зібралося близько 40 тисяч людей, 40 тисяч киян. Люди підходять, вже перекрили. Я хотів зауважити, я зараз, да, там хочу... дуже мало народу стоїть стаціонарно, там велика кількість людей приходить, інша в цей час йде. Тому акції ці задіяно значно більше людей. Давайте безпосередні учасники тут в студії. Це Сашко Положинський, це Едуард Приступа приєднався до нас, Сергій Фоменко, лідер гурту «Мандри», і голос Майдана і 2004 року, і Майдана Михайлівської площі, і Євромайдану – це Євген Нищук. Але, Сашко, ти десь хвилин 40-50. Та ми всі там ще хвилин 40-50 були. Тільки звідси. Що там? От останні дані Михайлівської? Та що, все як і було цілий день. Люди приходять, люди виступають, люди слухають, люди самоорганізовуються. Там є кілька пунктів, де іде і вирішується питання харчування, поселення людей, правові питання, там консультації різні проводяться. Організовують люди групи там, чи навіть загони самооборони організовуються. І... Є вже, так? Є такі. Ну, а як інакше? Ну, якщо мирну акцію так брутально, не те, що там розганяли, а затоптували, знищували, то люди змушені думати про самооборону на випадок повторення. Ну, тобто це вже інші люди, ніж стояли ще Це ті самі люди, але вони вже не вірять в порядність і в законослухняність наших, так би мовити, правозахисників там, чи правоохоронців. Так. І вони готові до всього. І обіцянки про те, що в мирний спосіб тільки все буде. Бо це вже не мирна акція, це вже якось незрозуміло. Акція-то мирна, але незрозуміло, до чого вона призведе, да, коли, і як наші правоохоронні органи будуть реагувати. Головне, що від них чекати тепер? Головне, що дуже зараз відчутно, що Майдан триває 9-й день, але всі 8 днів, які були там станом на вчорашній день, так, це було одне. Сьогодні це зовсім інше. Тобто момент навіть цієї поразки євроінтеграції України, він відійшов зараз насправді, я відчуваю, людей на не те, що на задній план, але це вже не настільки болить. Болить інше. Це реальний гнів, реальна біль за те, що відбулося сьогодні в досвіта. І зараз питання людей, навіть не реакція на те, що ми програли євроінтеграційне питання, а реакція на ці злочинні дії, які викликали просто, ну, просто цинічне побиття наших громадян. Сергій Фоменко, він був присутнім відразу там за декілька хвилин після розгону Майдану. Так, Сергію, ти десь о 5-й годині? Десь о 5-й годині я туди прийшов, Майдан вже був зачищений. І я долучився до групи десь 30 людей, яка стояла перед вже цими космонавтами. І там якийсь священник їм щось розповідав. І ну, десь, я думаю, через 10 хвилин з'явилося ще кільце цього ОМОНу, чи хто там, Беркут, і вони досить здоровенні такі, по 2 метри здоровенні такі туші, от, вони, в принципі, витіснили нас в цей, там, годину тривало це витіснення, там, туди-сюди. Штовханина. Ну, така, в принципі, треба сказати, що вони не били, напевно, це був не той загін, який бив дітей, але все одно там була така певна ситуація, ну, не така страшна, як була там. Ну, за годину вони нас витіснили в підземний перехід, я десь о 8-й годині я пішов спати тільки. Бо я прямо з ліжка, я вже лягав спати і з ліжка побачив новину. Страх у людей. Відчувається що? От ви бачили людей на ляк? Страх у людей був? Обурення гнів. Обурення гнів. І просто... прохання до політиків, і до лідерів громадських рішуче діяти. Не просто стояти, не просто вічі. Зрозуміло, ми сьогодні говорили, чи є план дії. Я думаю, що все ж таки план дії вже вимальовується навіть в цій студії. Ми зараз, коли була рекламна пауза, намагалися якось між собою зорганізуватися, як діяти тим людям, що мають автівки, автомобілі. Дорогі кияни, от зараз у нас виникла така абсолютно спонтанна думка, що треба передавати інформацію
інформацію з рук в руки. Люди, самоорганізовуйтесь, передавайте телефони, обмінюйтесь інформацією між собою. Не чекайте, що хтось прийде і хтось візьме на себе, скажімо так, організаційні проблеми. Ви мусите самі, це дуже просто. Є один дзвінок Аль-Каїди. Один дзвінок другу. Ви можете бути ячейкою, яка працює. Якщо ви бачите, це не жарт. Це не жарт. Це був невдалий жарт. Ну, нічого. Просто треба, щоб люди відчули, що це не їх місто. Я маю на увазі, що якщо ви маєте якісь почуття до президента, ви можете взяти балончик і десь на якомусь білборді просто свою думку написати на паркані, на якомусь будівельному. Насправді зараз прийшов час для цього не треба організації. Цього чоловіка скидати з президента, тому що він не є президентом. Те, що відбулося насправді, це є злочин, абсолютно кримінальний злочин. І саме він де-факто винний в тому злочині. Тому вважати, що вперше за взагалі історію незалежності пролилася кров, і пролилася кров дітей, які навіть не сопротивлялися цим вгодованим псам режиму, і які просто били ні в чому не повинних дітей, які навіть їм не сопротивлялися. І я не вірю, що він про то не знав. Зараз настав час або скинути насправді цю потвору, або ні. Ну, дивіться, інформація з Інтерфаксу, що я вже третій раз її повторюю, бо вона, здавалося, хоч якось прояснює погляд президента на ці події. Янукович обурений подіями на Майдані та засуджує ці події. Через 12 годин? Ну так, вона з'явилася півгодини тому на Інтерфаксі. Відомо, що він засуджує потвор в погонах, які били кійками. Чи тих, чи мирну акцію протесту. Тому що, ще раз скажу, нагадаю, генеральний прокурор то казав, що акція протесту може відбуватися, ніхто не буде її зносити, а вночі відразу міліція взяла і била кійками дітей. Про трансформацію взагалі, про трансформацію духу. Тому що у нас сьогодні збираються, як ви бачите, ввечері переважно люди, які належать до мистецької когорти, до митців українських. От як на емоційному стані змінилися ваше відчуття від подій в Україні після подій на Майдані сьогоднішньої ночі, Сашко? Ну, я чесно скажу, я коли сьогодні зранку дізнався про це, коли я дивився ці кадри, мене трусило всього. Мене трусило прямо так от в фізичному сенсі. Я не знаю, ну, коли я ще такі відчуття переживав. Це мене настільки зачепило, що реально от я сьогодні для себе от відчув, що оце гасло «Мертві сорому наймуть князя Святослава», ну, і принаймні легенда його доносить. Це от про мене сьогодні. Я сьогодні на все готовий. Я готовий сьогодні йти до кінця, не шкодуючи про себе. Я говорив зі своїми батьками, і мої батьки мені сказали: «Синочку, ти мусиш за нас сьогодні щось зробити». І я сподіваюся, що я не один такий синочок в цій країні. Едуард, і що всі діти підуть сьогодні, в тому числі, боротися за своїх батьків. Звичайно. Твої емоції, твої почуття. Сашко просто, коли зараз говорив, мене знову почало трусити, коли Фома, тим більше ми з тобою розпрощалися у котрі, да, там десь півперша-перша, да, десь так першу, ми з тобою так розпрощалися, я поїхав, ти пішов. Півна-першу, да, це було півна-першу, бо я потім повернувся, і почалася там бійка з автобусами, тож, але така. І тим більше, я здивований тим, що я позвонив в Харків до мами, і вони взагалі там зовсім не в курсі інформації. Тобто інформація дуже важко доходить до... Інформація блокується. Всі канали, я здивований, крім каналу і TVI, от я в день дивився навмисно. Мені було цікаво. Я не міг весь час, я попросив жінку і те, що відслідковуйте, яка інформація в інших місцях. Zero інформації в інших місцях. Тому ми бачимо, що влада має вплив на телебачення, і ми бачимо, що влада давно почала скуповувати і приватизовувати медійний простір. Але інтернет не приватизуєш. Ні, я і просто... Контакт, безпосередній контакт, він не блокується ніким і нічим. Просто зранку з'явилася інформація, що навіть CNN, здається, я можу помилятися, але якась велика інформаційна світова мережа теж передавала інформацію, яка вийшла з вуст МВД, що було спровоковано цей Майдан, це і ці дії міліції були у відповідь на провокації. Розумієте, це в світовому масштабі відбувається. Тому я не думаю, що тут тільки Україна, я думаю, що тут навіть більше якісь потужні структури стоять за цим інформаційним потоком. Друзі, про те, що ми говорили, про етику, мораль нових українців. Знаєте, коли я сьогодні по 1+1 зранку, а там дуже багато наших друзів і приятелів працює, подивився, написано наживо, там о 8-й годині, а там показують вечірній Майдан, що все чудово,
ідуть танці, ідуть мітинг, і жодного слова про побиття. То це не відсутність професіоналізму цих журналістів. Це відсутність морального бар'єру. Тому що правду слід було сказати. Це ранковий ефір, якому було потрібно сказати про найбільш важливу новину. А вони не набралися сміливості. Ну, тільки і оцей страх, тому вони скажу, побачались страх, перед країною за свою брехливість. Згадайте. Страх означає. Сідали і казали, зараз, вибачте нагадаю, нас. Я знаю дуже багатьох журналістів з каналу 1+1. Я знаю цих людей, у яких є діти. Так от, щоб не було так, що у цих журналістів дітей потім будуть бити потвори в міліцейських погонах, де б вони не виростали. І щоб от такою замовченою інформацією до цього може призвести. Вони повинні це усвідомлювати. Просто треба теж знати, що в такій ситуації є мережі, є прекрасні інформаційні сайти. Дорогі українці, дорогі кияни, звертайтеся до будь-яких засобів масової інформації, які висвітлюють події, що відбуваються сьогодні в Києві. Це дуже важливо, щоб інформація була свіжою, щоб вона була об'єктивною, щоб ця інформація могла вам прояснити, роз'яснити той туман, який навівають певні інституції, що не хочуть, щоб ця інформація розповсюджувалася. В Україні дійсно зараз відбувається такий праведний народний гнів через ті події, які відбулися на Майдані цієї ночі. У нас в гостях сьогодні на вечірньому ефірі переважно митці, люди, що належать до творчих професій. Ми після закінчення нашого ефіру всі підемо на Майдан. Ви нас там можете побачити наживо. Ми з радістю з вами поспілкуємося. Тому що я ще раз наголошую, цю ніч треба відстояти. Цю ніч треба зберегти Михайлівську площу. Цю ніч треба гуртуватися для того, щоб завтра об 12-й годині відбулося народне всеукраїнське віче. Всі збираються об 11-й годині. Будьте готові приїхати на 11-ту годину, чи то на Михайлівську площу, чи то на Хрещатик, чи то в парк Шевченка. Там далі ми зрозуміємо, куди рухатися. Але, в принципі, відлік почнеться, як кажуть всі, від парку Шевченка, від пам'ятника Шевченка. От там відбудеться безпосередньо мітинг. Сьогодні, чи є якась інша інформація? Сьогодні на Михайлівській площі звучало кілька місць. Частину людей запрошують на Михайлівську, частину до пам'ятника Шевченку. І звучали такі заклики, що виходьте на всі площі, заповнюйте весь простір. Абсолютно. Тобто, чим більше правда. Буде людей, чим більше людей буде, чи тим краще. Чим більше людей, як ви бачили, давайте ще подивимося. Пам'ятник Шевченка, один з останніх не так багато там місця має поруч. Давайте просто один з останніх, тому що Євген провів Київ, виходь, Україну, вставай. Ну, технологічно, захопити людьми всі площі неможливо, але щоб було зрозуміло, 10 автівок перекривають будь-яку дорогу. Так. 10 автівок небайдужих киян перекривають будь-яку дорогу. Це реально зупинити транспортні артерії всього міста небайдужістю. Я ще раз повторю, якщо зараз, вибачте, подонкам в погонах, я розрізняю міліціонерів і подонків в міліцейських погонах, якщо зараз, вибачте, і вони не будуть покарані, значить буде наростати лише садизм, який іде з влади. Вони зараз повинні бути покарані, а значить ми повинні всі виходити. Я зараз хочу попросити режисерів, якщо можна, показати події, що відбуваються на Хрещатику, на Майдані, як люди самоорганізувалися і перекрили рух на центральних артеріях міста. І я хочу, щоб, в принципі, ті, хто не байдужі до українського майбуття, брали приклад і зрозуміли одну важливу річ, що майбуття залежить від нас, і воно твориться прямо зараз, сьогодні. Сьогодні, можливо, один з найважливіших днів в історії сучасної української, тому що на кожному з нас лежить відповідальність за наше подальше життя і життя наших дітей. Отже, якщо такі кадри є, будь ласка, покажіть. Якщо ні, ми продовжуємо бесіду. Я хочу звернутися, Євгене. Ось у нас є картина. Є, будь ласка, подивіться. Це безпосередньо живі кадри з Майдану. Так, і сьогодні вже почалися розмови про те, що йолка, як ми її називаємо, в принципі, треба просто не блокувати цю йолку, яка нам вона стала кровава. Вона набагато менше. Як туди взагалі привезти тепер дитину? Не заходити туди. І просто на цьому катку зробити майдан на козанах. З чорними стрічками. Так, розумієте, треба просто брати, якщо влада настільки тупа, що вона вважає, що ми на це купимося, треба бити її ж зброєю. Тобто, дивіться, от влада настільки ступила, що вона, в принципі, да, зараз вона пробудила в людях то, чого не могли пробудити опозиціонери. І зараз мені байдуже, хто з опозиціонерів там цей більш плохий, там це більш поганий, менш поганий. Ні, ми всі разом прийшли боротися з найгіршим.
Ми забули всі чвари, ми забули, хто кому де насолив. Там конкуренція між собою зникла, доки цього ворога не буде покарано. Все. Дякую, Сергію. У мене питання до Євгена Міщука. Євгене, ми тут вже зачіпали тему Майдану 2004 року і нинішніх подій. І через розчарування, скажімо так, діями певних політиків у людей було втрачено той ентузіазм. Зараз ця віра відновлюється. Чи ти чув якісь конкретні такі вислови або думки з приводу того, що зараз керує людьми? Як вони переоцінили Майдан 2004 року і які висновки зробили по факту тих подій? Ну, очевидним різниця є. Є певна близькість до ситуації, бо вперше за 9 років відбувся справжній, ну, я принаймні відчув нарешті справжню емоцію людську, тобто це не штучно, я дуже довгий час, навіть дійсно такі надзвичайно важливі події, які мали викликати цей такий всенародний протест ще раніше, і коли здавали закон, Чорноморський флот, коли угоди, друга державна мова, воно було тоді на сходах Українського дому, з Олесом ми тоді пам'ятаємо ці події, але все одно такого всенародного не було. Парадоксально стало вихід людей, коли вирішувалося питання євроінтеграції України. І дійсно відбувся щирий, правдивий Майдан. Але навіть вчора, я ж от кажу, що в нас стрімко все міняється. Що навіть вчора ситуація цього розпачу, від того, що стільки нас часу водили за ніс, розповідали, що все майже готово, люди почали сподіватися. Ну, люди більш-менш обізнані вже зрозуміли за тиждень до того, як Янукович з'їздив до Путіна, що все вже купили його. Але і очевидним стало, що ми нічого не підпишемо. І вчора, 29-го, було великим обуренням. Але такого бурення, як ми отримали з сьогоднішнього досвіду, як Сашко казав, коли всіх просто був шок, просто було таке обурення, ви розумієте, є, можливо, вони подіяли, я не знаю, дійсно, ми, як кажуть, Україну не зрозумієш. Ми дуже дивна, терпелива нація. Тут ще багато що залежить від того, що вчора, коли збирали всіх на 19-ту годину ввечері, обіцялося, що вийдуть лідери опозиції і скажуть чіткий план дій. А вони вийшли, сказали, що, ну, в принципі, сказали те, що вони завжди кажуть, ну, в нас нічого не вийшло, ми будемо продовжувати боротьбу, ми будемо там вимагати і так далі. Нічого конкретно. Знову, ну, такі загальні фрази, які нічого людям, ну, конкретно не сказали. А сьогодні вже і риторика, в тому числі і лідерів опозиції, теж змінилася. Вона вимагає, люди вимагають бути рішучими. Ми говоримо. Так. Ми говоримо про те, що цю владу треба гнати геть. І знову ж таки, повертаючись до лідерів опозиції, зараз це їх золотий час. От якщо вони покажуть, що вони готові взяти на себе не лише керівництво, але й відповідальність, то я думаю, що народ їм повірить. Навіть при тому, при всьому, що є дуже багато людей там зараз на майданах чи там на Михайлівській площі, яких там прийнято останнім часом зневажливо називати противсіхами. Оці противсіхи, до яких, в принципі, і я себе відношу, ми готові заради української справи піти під керівництвом лідерів опозиції, якщо вони задекларують готовність цю боротьбу очолити і взяти на себе відповідальність. Знаєте, правда, коли... єдине, що я тільки підмічу, що насправді тепер люди вийшли, на відміну від 2004 року, тоді вийшли за образу того, що не врахували голоси, і за когось. В будь-який спосіб, подобалась одна чи інший, але виходили за когось. Тепер насправді ні за кого не виходили. Як? Ви знаєте, було невелике, в суспільстві було тремоло невелике. Панове, я дуже прошу підготувати режисерів кадри 24 листопада, тому що напередодні 24 листопада, коли там Майдан збирався, коли ставили на Європейській площі Майдан, і Майдан лишався тут, усіх було тремоло, чи вийде народ на вулиці. Насправді було тремоло. Бо якщо вийшло б 10-15 тисяч, то знов був би той пшик, який, ну, не пшик, умовно кажучи, жоден пшик, це все, як то кажуть, кулі, це все снаряди в одну ціль. Але все ж таки отой вибух, який стався 24-го і надихнув людей, та так, всі так побачили, що знову, ну, ми, речі, оживаємо, речі, що знову ми стали нацією. Сьогодні зранку. Не було впевненості знову, що люди вийдуть. Не було. І зараз ви зрозумієте, що зараз теж є, але все покаже тільки завтрашній день. Тому кияни, тому ці, хто їдуть в Київ, ми закликаємо вас стати. Давайте подивимося кадри, говорити, якщо вони є, 24-го числа. Побачимо ті 150 тисяч кияни, всі, хто прибули сюди для того, щоб стати на Майдані. Зараз режисери готують ті кадри. Я хочу сказати, що все ж таки, дорогі друзі, все залежить від вас. Завтра на 11-ту годину Михайлівська, Хрещатик, парк Шевченко збираємося.
о 12-й. Тільки давай не обмежуватись Києвом. Це загальна українська боротьба. Я щойно говорив зі своїми родичами з Волинського міста Ковеля, і вони кажуть, Ковель 50 на 50. Багато людей хотіли би виходити боротися, але не вірять, що щось вийде. Вийде, якщо всі вийдуть, всі виходять. Не бійтеся. Завтра ми робимо вихід на Майдан не лише в Києві. Виходимо в кожному місті, в кожному містечку. В селах виходьте. Якщо достатньо у вас там ще лишилося мешканців в селі, виходьте, робіть свої майдани в селах. Не чекайте, поки вам скажуть, що робити. Проявляйте ініціативу самі. Якщо ми сьогодні не змінимо своє життя на краще, все. Ніхто нам нічого не дасть. Будемо жити рабами. Хто ще буде жити? Подивіться ще раз на екрани. Це відбулося 24 листопада. Завтра мусить відбутися по всій Україні. Зараз ми дивимося на екран. 150 тисяч людей на вулицях Києва. І це якраз упродовж того, що ми бажаємо і хочемо дуже почути завтра план дій конкретний від тих людей, що керують процесом. Ми готові знову повірити, знову готові віддати свої серця і свій дух на те, щоб це не відбулося і не зникло нікуди. Кадр найсмішніший. Це огидно, брутально. Огидно, чому так. Вони захищають пам'ятник ката України? А тому що вони дуже ленінськими, сталінськими методами діяли. Тому що в цій країні була продемонстрована глибока неповага. Просто влада продемонструвала, що вони нас не бачать, за людей не вважають. Це не повага, це не те, що неповага. Вони вважають, що це країна кріпосних, яких можна безкарно бити. Ні за що. І їм за це нічого не буде, розумієте? Щиро вірили, що це бидло стерпить. Це було переконання. Вони були переконані. Так скільки ми вже стерпіли, в тому то й проблема наша сьогоднішня. Що ми стільки всього стерпіли, і ми це все допустили. І правильно сьогодні хтось написав. Хтось написав. Що відповідальність за те, що сталося сьогодні вночі, лежить на всіх нас, на всіх свідомих громадянах України. Тому що ми це допустили тим, що один раз закрили очі, другий раз не відреагували, третій раз пустили. І от сьогодні от ми просто пожинаємо результати. Два вороги – це влада і байдужість. Хто страшніший, я не знаю. І невідомо, хто страшніший, абсолютно правильно. До нас приєднуються гості. Дорогі друзі, я нагадую, що на каналі TVI триває прямий ефір, і ми зустрічаємо, слава Богу, Марічка Бурмака. Марічка Бурмака повертається в цю студію. Вона рідна. Маруся, сідай. Рідна, вона не гостя, вона хазяйка. Марічка, може ти займеш це місце? Я прошу. Я тобі дам ще навіть мікрофон. Тут ще є очевидний момент, що, мабуть, пан Путін сказав, ти зроби так пару раз вдар, ми, до речі, сьогодні говорили про руку Москви, яка, можливо, керує цими подіями, тому що були такі чутки про 4 або 6 літаків із спецназом і так далі. Але давайте ми зараз цю тему будемо трошечки толерувати, тому що, в принципі, все неясно до кінця. Немає підтвердження і на площі жодного гасла з приводу того, куди там, як там розділятися. До речі, Путін там не дуже той ефір. Марічко, що ти відчуваєш всі дні, що ти хочеш сказати? Я зараз скажу як мама 18-річної дівчини, я скажу як викладач університету. Коли я читаю, що мене не було в Києві цей день з особистих причин, я просто приїхала прямо зараз сюди, ховала мою бабусю в Харкові. І от мені дзвонили, я просто їхала сюди. І коли я сьогодні вранці, просто вчора приїхала в Харків, а зараз повернулася в Київ, і коли я відкриваю соціальні мережі, і я читаю, що всі мої студенти, 17-річні діти, 18-річні діти, вчора ввечері пишуть в своїх мережах, а я їх там друг, що ми збираємося на Євромайдані, то сьогодні вранці я про свою думаю, і думаю так само про цих дітей, за яких я відповідальна. Як можна було, взагалі, це просто це в жодні рамки не вкладається, як можна було побити кійками дітей, які сплять? Це, чесно кажучи, цей Майдан, особливо останні дні, він виглядав дуже беззлобним. Навіть здавалося, що аж занадто беззлобним. Ну, діти собі танцювали, і я, чесно кажучи, теж думала, ну до чого це приведе? Врешті-решт, все закінчиться тим, що всі розійдуться, батьки
заберуть додому. Наші опозиційні лідери не беруть за це відповідальність, як ми вже бачили. Так? От діти собі на Майдані, вони виходили. Вони не знають розчарування 2004 року. Вони не знають, Олесю, як ми з тобою знаємо, розчарування 91-го року, 89-го року. Так? Це вийшли діти з полум'ям в серці. Вони спали, їх побили кійками. Люди ховаються в церкві. Таке було за часів хана Батия. Від міліції. І люди ховаються в церкві від міліції, і батюшка не відкриває двері в церкву. Ну подумайте, ми живемо в 21-му столітті, воно мурашки по шкірі йдуть. Я взагалі не розумію, як це? Це не вкладається взагалі в жодну систему координат. Добре. Чому? Деякі вкладаються? Деякі вкладаються. А я щось не чула зараз. А чого мовчить наш президент? Він же аплодував Євромайдан, він же Інтерфакс, це говорив. Годину тому. Янукович обурений та засуджує події на Майдані. Він обурений. Боже мій, він обурений. Він засуджує події на Майдані. Розумієте, це просто, ну мені здається, що зараз просто ну, саме той час чеє, тут уже справа навіть не в євроінтеграції, а справа в тому, в якому суспільстві ми живемо. Тому що ну, мовчати просто не можна, тому що через місяць, розумієте, то ми не те, що тут не сидітимемо, нас фізично не буде. Ми сидітимемо. Ми ще побачимо, яка завтра буде, як вони будуть блокувати ходу. І тут, тут справа в тім, розумієте, що ми дорослі, от ми тут зібралися, дорослі люди, так? Ну всім, скажімо так, ну за 30, як мінімум, не буде. Будемо казати, скільки кожному років. І що там, як вже там буде, прийшли Олесю всяке, да? Було всяке за наше життя. І знаємо, як це буває, знаємо, як все. Але діти, ми повинні захистити дітей якимось чином. Яким? Поясніть мені, яким чином мені можна захистити дітей? Казати їм, не виходьте на Майдан? Насправді. А я ж тоді чому 18 років виходила на Майдан? Чому 18 років ми їздили встановлювати пам'ятники хрестисячовим стрільцям, на з'їзд українського товариства української мови? Чому? В мене була логіка, у цих дітей точно така ж логіка. Але ми повинні їх захистити. Розумієте, у нас було сприйняття Майдану як от тої мирної якоїсь громадянської такого простору, на якому ми могли обмінюватися думками, веселитися. Від сьогодні Майдан змінився і взагалі ставлення суспільства і до зараз цього. Зараз це мирна акція, але це мирна акція, яка вже готова до війни. Це не та мирна акція, яка вважала, що влада буде вести діалог на рівних. Ми до вас із відкритим серцем, відкритим обличчям і з мирними пропозиціями. І ви нам так само відповідаєте. Сьогодні це вже зовсім дякую, дорогі інший друзі, настрій. Перерва на рекламу, а потім ми повернемося. Прямий ефір на каналі TVI триває. Дякую.